пішов добровольцем, втратив ногу та знайшов кохання. Історію військовослужбовця Василя, який будує нове життя у Дніпрі, дивіться вже у випуску. В Україні пропонували впровадити податок на бездітність. Що з цього приводу думають дніпряни? У місті розіграли український стяг, який Альона Альона та Джері Хейл підписали у Мальме, коли готувалися до Євробачення. Хто виграв синьо-жовтий, розкажемо згодом. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Перетворили на металобрухт. Зранку у Дніпровському районі наші захисники з повітряного командування «Схід» знищили ворожий шахет. Про це інформують у відомстві. Пішов добровольцем, втратив ногу та знайшов кохання. Це історія про штурмовика Василя. Чоловік воював на Лиманському напрямку та після кількох місяців на фронті отримав серйозне поранення. Бійцю довелося стати на протез і заново навчитися ходити. Та на цьому чоловік не зупинився. Почав займатися спортом, засаджувати город та вирощувати виноград. І усе це пліч-опліч зі своєю коханою. Як те, що для інших стає вироком, звело пару разом. Розкажемо далі. Зрозумів, що поранення важке, все одно хотілося жити. Знайомтеся, це Василь. Він один із тих, завдяки кому ми досі живемо на вільній землі. Наш захисник – незламний титан. Василь – доброволець. Не кожен хлопець сам добровільно піде воювати. Тож є такі, що пов'язку, як зняють одразу вітром з дулого, бежали і збіжали, типу, за що я там должен стояти. А цей хлопець сам дробіль пішов. І потрапив до штурмової роти. Ізначально я був стрілець. Штурмовик – обичний стрілець. Потім, коли ми вже поїхали штурмувати в Харківський напрямок, мене командир призначив ЗКБМ, замкомандира бойової машини. А потім кілька місяців на фронті, битви за Лиман та танкове вогнепальне поранення. Осколками Василю посікло голову, груди та ноги. Його на роботі взагалі спочатку охоронили, казали, що його нема. А я казала, ні, він живий. Дивом я не втратив свідомість. Одразу ж почав на обидві ноги налажувати жгути. Та поранення виявилися надто серйозними. Була майже видна одна кістка, так із ноги робили пересадку, із гомілки сюди пересаджували кожу. Ось з цієї сторони. Лікарів рятували цю ногу. А от праву не встигли. Та Василь запевняє, не пав духом. Чоловік став на протез і почав заново вчитися ходити. Ба більше, з головою пірнув у спорт. Спорт – це ти мотивуєш самого себе і на подальше життя в тобі тоді буде во всьому легше. Це ж та сама реабілітація і взагалі спорт відволікає від всього цього, від тих мислей, що були раніше. І хоч війна забрала занадто багато у Василя, та саме під час реабілітації чоловік здобув дещо особливе – кохання. Тоді він і збагнув, його колишня колега та знайома Юлія насправді та сама. Заради нього жінка звільнилася з роботи та поїхала з Дніпра до Києва. Ті, які бросають, я не розумію цього. Якщо дівчинка любить, вона прийде все до кінця, останнього, буде підтримувати, щоб там не случилось. Должны этот путь пройти вместе. Нині Юлія з Василем обживаються на новому місці у Дніпрі. Жінка збирається виходити на роботу, а захисник – завести господарство. Вже порається на городі та біля винограду. І потроху повертається до повноцінного життя. Головне – пережити цей момент. Так, я розумію, це воно зразу буде боляче. Але головне – терпіння. І ні в коєму випадку не падати духом. Ми сильні, незламні. Слава Україні. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал Відкритий.
Виготовляли фальшиві документи, а отримають реальний строк. У кількох регіонах країни затримали 9 чоловіків. Про це повідомляють в управлінні СБУ Дніпропетровщини. За даними слідства, зловмисники підробляли та продавали документи України та Євросоюзу, аби їхні клієнти могли легально знаходитися за кордоном. Вартість фальшивки становила від 300 до 700 доларів. За добу підозрювані виготовляли з півсотні документів, а потім розміщували оголошення про продаж у соцмережах. Наразі усім затриманим повідомили про підозру. Виявили небезпечну знахідку. В одному з дитячих садків Кривого Рогу помітили предмет, схожий на гранату. Про це повідомляють у міському відділі поліції охорони. На місці вибухотехніки огородили майданчик стрічкою та знешкодили снаряд. Отримав 6 років в'язниці за те, що розбещував малечу. На Дніпропетровщині засудили зловмисника. За інформацією обласної прокуратури, чоловік проживав по сусідству з потерпілими і домагався 2 дітей віком 5 і 7 років. Наразі вирок набрав законної сили. Ще злочинця позбавили права обіймати посади, пов'язані з навчанням і вихованням малечі строком на 3 роки. Хотів заробити коштів, але план не вдався. На Дніпропетровщині повернули земельну ділянку вартістю 78 мільйонів гривень державі. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. За даними слідства, орендар порушував закон і не платив гроші. А також хотів передати цю ділянку для користування іншій людині. Нині ж земля у власності тергромади. 2 метри завширшки та 10 сантиметрів завглибшки. У лісах Дніпропетровщини роблять захисні смуги. Вони необхідні, аби вогонь не міг перекинутися на інші зелені зони. Як саме це працює, дивіться у сюжеті Вікторії Горохової. Це Обухівське лісництво. Тут з самого ранку кипить робота. Водій трактора виводить на піску захисні смуги, прибирає сухе гілля, шишки та траву. Те, що враз може загорітися та перенести вогонь на весь ліс. Мінералізовані смуги – це потяга така, яка постійно підновлюється. Для того, щоб в випадку низової пожежі вона через цю мінсмугу не перейшла. Ми їх регулярно, з періодичністю, раз в 2 місяці, в 1,5 місяця підновляємо. Лісничий каже, процес створення мінералізованих смуг не швидкий та кропіткий. Це спочатку робиться одним агрегатом робиться двохотвальним плугом, там де зривається дірніна, зривається, розпушується. І потім неоднократно 2-3 рази проходимо дисками, суцільними дисками ГД-1,8 для того, щоб смуга була не менше 2 метрів, не менш 2 метрів завширшки. Ці смуги зможуть зберегти ліс від масштабного загоряння, наголошують фахівці. Але з початку року у нас виникла вже 22 пожежі на загальній площі близько 14 гектар. Це в першу чергу це людський фактор. Також, аби швидко ліквідовувати пожежі, в Обухівському лісництві з'явився спеціальний агрегат. Це пристрій для тушення пожежі. Создається високий тиск. І за счет цього розход води дуже немалий, але ефект дуже великий. Розход пального дуже малий. Для того він і дуже ефективний. У цьому пристрої може вміститися 500 літрів води. Фахівці кажуть, однієї машини достатньо, аби локалізувати вогонь. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». До уваги пасажирів, 21 травня у Дніпрі зміниться розклад електротранспорту. Про це інформують у міськраді. Трамвай номер 12 з 21.00 курсуватиме до вулиці Ігоря Сікорського, а маршрут номер 16 призупинить рух. Останнє відправлення з кінцевих зупинок залишається без змін. Обмеження пов'язані з ремонтом колії на перетині вулиць Михайла Грушевського та Барвінківської.
Податок для бездітних. У Верховній Раді зареєстрували новий законопроєкт. Владці пропонують, аби українці платили державі за те, що не мають спадкоємців. Або ж їх менш ніж три. За словами ініціатора, такий податок існував ще у радянські часи і може поліпшити демографічну ситуацію. Українці ж обурені. Кажуть, це вирішувати їм, а не Верховній Раді. Чи вдалося відкликати законопроєкт, розкажемо далі. Дніпрянка Олена стурбована новим законопроєктом, який запропонували у Верховній Раді. Каже, платити податок за те, що не маєш дітей, неправильно. Тому що є дуже багато факторів, які не дають можливості людям зараз іменно рожати дітей. Немножко така ситуація дуже шатка. Що пропонують у законопроєкті? Ті, хто не мають дітей, вимушені будуть віддавати 1,5% від зарплатні державі. У кого одна – 1%, у кого дві – половину. Що з цього приводу думають дніпряни? Не можна такого робити. Кожен має жити, як хоче. Хтось хоче багато дітей, а хтось не хоче. Наприклад, я знаю дівчат, які зовсім не хочуть мати дітей, бо вони не можуть це по здоров'ю. А що, вона страждає через здоров'я, ще й платити податки. Я вважаю, що якщо бездітність, це ж люди не винуваті в цьому. Як можна з них ще податки? Може, у них своє горе. Отрицательно. А чому? Кто-то не может, кто-то не хочет, кто-то лечится долго, а ему еще платить? У кого-то горе, можно сказать. Та є й ті, хто законопроєкт підтримав. Податок завжди є податок. Жодна з нормальних країн не може розвиватися без податків з його населення. Тому це позитивно. Депутат Сергій Гривко, який запропонував такий законопроєкт, стверджує, податок існував ще у Радянському Союзі понад 50 років. За ці кошти будували житло для сімей, школи, дитсадки та виплачували допомогу родинам. Із розрахунку середньої зарплатні такий збір складав би близько 261 гривні. На рік це було б понад 3 тисячі гривень. Ініціатор законопроєкту підкреслює, це також покращить демографічну ситуацію в країні. Він напрацьовувався у зв'язку з критичною ситуацією в цій сфері. Відповідно, коефіцієнт народжуваності коливається від 0,7 до 0,9 за оцінками різних експертів. В той же час відтворення нації починається, коли цей коефіцієнт більше 2. Тому зараз я б'ю на сполох. Бити на сполох почали й українці проти цього законопроєкту. Тож депутат вимушений був його відкликати. Валерія Токар, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 6 тисяч. Стільки випадків захворювання на ГРВІ на Дніпропетровщині зареєстрували минулого тижня. Інформують в обласному центрі контролю хвороб. Там кажуть, із цієї кількості 113 пацієнтів занедужали на COVID-19. Одна людина померла. Фахівці додають, усі показники у нормі і не перевищують середньобагаторічні. Українська пісня має жити. У Дніпро-арт-коледжі пройшов 6-й обласний фестиваль хорового та вокального мистецтва. На сцені виступали як діти, так і дорослі. А в їхньому репертуарі були козацькі пісні Дніпропетровщини, які є культурною спадщиною ЮНЕСКО. З якою метою влаштували конкурс, розкажу далі у своєму матеріалі. Вони вбрані в український національний одяг, виконують козацькі пісні. Та інтерпретують їх у сучасність. Вже 38 років співає Гульнара. Жінка ділиться. Її місія – популяризувати українське серед молоді та дорослих, а ще підтримувати піснею наших захисників. Наші воїни співають в окопах, на передовій, вони намагаються нас підбадьорити, а ми своєю творчістю, звісно ж, тут. В тилу робимо свою справу і переважно у нас, звісно, зараз такі пісні ми обираємо
такий патріотичний характер, такий, знаєте, щоб надихали. Дівчата Анастасія та Ольга майже все своє життя співають. Діляться, українська пісня – голос нашої нації. Саме тому завжди беруть участь у подібних фестивалях. Це підтримує дух народу українського. Ми співаємо, ми чувствуємо себе вільними. Це все українське, це все наше. Російське хай йде лісом. Вже другий рік поспіль участь у пісенному фестивалі бере колектив Костянтина. Керівник каже, у їхньому репертуарі переважають козацькі пісні. Наголошує, співи допомагають відволіктися від подій сьогодення. За останні роки, коли був ковід, а тепер вже третій рік триває війна, дуже мало колективи виїжджають в інші населені пункти давати концерти вживу. Оце саме живе спілкування, це те, чого зараз дуже не вистачає. У Дніпро арт-коледжі пройшов вже шостий фестиваль «Дніпровські візерунки». Організатори кажуть, його влаштували, аби залучити талановиту молодь до української пісні, надавати можливість реалізуватися та зберігати традиції нашої спадщини. Козацькі пісні Дніпропетровщини. Вони внесені в ЮНЕСКО як елемент духовної, не матеріальної, а духовної спадщини. Дуже важливо мати український репертуар, пропагувати його, популяризувати. Це дозволить нам і тим, хто захищає нас, відчувати себе, задля кого вони там зараз гинуть. Козацькі пісні Дніпропетровської області включили до списку Всесвітньої нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО ще у 2016 році. Нині ж, коли Росія намагається знищити нашу ідентичність, українці роблять усе, аби козацька пісня жила. Пісня повинна жити з уст в уста, інакше вона просто буде помирати. Цього не можна допустити. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». І концерт провели, і на допомогу ЗСУ зібрали. У Дніпрі пройшов традиційний конкурс «Студентська весна 2024 року», повідомляють у міському департаменті молодіжної політики. В івенті взяли участь 11 команд із закладів вищої освіти. Вони показали різноманітні номери від співу до театру тіней. А ще зібрали кошти для 128-ї бригади ТРО. На ці гроші планують купити 2 автівки на фронт. Призовий фонд за всі призові місця спрямований на закупівлю 2 автомобілів для 128-ї бригади ТРО. Отож, це просто чудово. Дякую. Хочу, щоб студенти прокайфували, тому що зараз складні часи і в них вкрали студентські роки. Тому нехай вони кайфують, а я буду дивитися і буду ставити гарні оцінки. Улюблені композиції, подарунки та дефіле. Днями у місті пройшло свято моди та краси. Третій сезон «Дніпро Фешн». На ньому українські дизайнери представили весняно-літню колекцію одягу 2024 року. А ще спеціально для цього івенту Джері Хейл та Альона Альона підписали синьо-жовтий прапор у Мальме, коли готувалися до Євробачення. На показі влаштували аукціон. Хто виграв стяг та на що збирали кошти, дізнавалася наша Каріна Зайналова. Діана займається моделінгом вже майже 2 роки. Та на справжніх показах дефілювала поки кілька разів. Четвертий з них – на Дніпро Фешн. Каже, до івенту старанно готувалася. У самої школі у нас триває заняття з 10 до 1 години дня. І у нас проходили заняття також і по позуванню, а також по дефіле. У місті пройшов третій сезон «Дніпро Фешн». Дизайнерський одяг показували 116 моделей. Серед них і Ангеліна. Жінка дефілювала разом із 3-річною донечкою. Каже, завжди мріяла взяти участь у подібному івенті. В інстаграмі знайшла пост, що потрібні моделі для випуску фешн-показ. Дуже сильно сподобалося. Я думаю, це буде не перший і мій вихід, і не буде він останній. Одяг із літньої колекції 2024 року презентували 11 українських дизайнерів. Серед них і пані Любов. Підготовка, як завжди, проходить дуже емоційно. Примірки, зачіски, хвилювання в першу чергу, хоча вже не вперше, але хвилююся щоразу, наче вперше. Дуже таке захоплююча, взагалі,
підготовка, я в захваті. Пані Любов каже, у новій весняно-літній колекції намагалася поєднати українсько-дубайські мотиви. Тобто нашу таку жіночність і стриманістю нам подобається підкреслювати сексуальність, але в той час, щоб це було більш так жіночно і стримано. На показі представили і колекцію під назвою «Родина» від бренду «Гірчиця». Я створила її саме для таких ось дітей, підлітків, можна так сказати, і, знаєте, як таке яскраве, що ми все-таки живі, так, і нам потрібно все ж таки і надія, і вірити про щось таке. Модельний івент пройшов під музичний супровід кавер-дуету Вадима Кочеткова та Варвари Хижнякової. Артисти виконали найсучасніші українські та світові хіти. На показі мод я виступаю вперше, і я одразу ж погодився бути сьогодні тут. І взагалі я хочу сказати, що в першу чергу хочеться подякувати нашим героям, захисникам, захисницям за те, що ми вдома. Аби підтримати наших захисників зі 108-ї бригади, на показі розіграли прапор з автографами Джері Хейл та Альони Альони. Артистки підписали його у Мальме, коли готувалися до Євробачення, і передали спеціально для цього івенту. Захід, він не лише про моду та про красу, він в першу чергу про благодійність, тому що ми будемо частину коштів від квитків перераховувати для 108-ї бригади. Початкова вартість лота – 1500 гривень. Викупити стяг змогла одна з моделей і заплатила за нього 6000. Кіра каже, допомагати військовим її привчили у родині. Заради цивілізованих жінок, яким важливо мати зручний, спільний, якісний одяг та можливість перевтілення протягом дня. Для вирішення просто сказала їй. Різних мій справ. Тато ще працює у банку, він теж допомагає ЗСУ. Кіра додає, коли закінчиться війна, мріє стати професійною моделлю. А нашим Збройним силам? Я бажаю нашим воїнам перемоги. Каріна Зайналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». 30 переможців і близько 70 лауреатів. У Дніпрі визначили найкращі роботи конкурсу малюнків «Українські міста в образах жінок». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У творчому змаганні взяли участь понад 200 дітей. Зокрема, у своїх роботах вони зображували регіони, які найбільше потерпають від російських атак. Малювала Харків, тому що за останнім часом Харків дуже багато страждає, але концепція в тому, що все ж таки у Харкова є надія, це показує віконечко у нашому домі. Я хотіла передати, як українка передає любов до Дніпра, обіймає його і любить. Дев'ятнадцять золотих, 9 срібних і 12 бронзових. Збірна команда з Дніпропетровщини посіла перше місце на чемпіонаті України з карате. Про це повідомляють в управлінні спорту. Загалом хлопці і дівчата вибороли 40 медалей у Чернівцях. А тенісистка з Дніпра Єлизавета Котляр виграла найбільший юніорський титул тижня в Італії, інформують у Дніпропетровському відділенні Національного олімпійського комітету України. На турнірі дівчина здобула 5 перемог і не програла жодного сету. 81 морський котик і слон. Вчені зі станції «Академік Вернацький» показали велике скупчення тварин на острові Галіндес. Фото опублікували у соцмережах Національного антарктичного наукового центру. Там кажуть, особин можна побачити під час сезонних міграцій, а через глобальне потепління вони залишаються біля станції довше, ніж раніше. Діставайте літній одяг. На Дніпропетровщину насувається спека. Синоптики очікують на неї вже найближчими днями. Про це журналістам «Відкритого» розповів начальник регіонального гідрометцентру. Василь Гринчак каже, температура повітря в день подекуди сягатиме 29 градусів тепла. Дніпропетровщина знаходиться в зоні дії антициклону, в області високого напряму. Я не сказав, що надто жарко, але після тої прохолоди, яка була, то буде спекотно. Також метеорологи застерігають, 21 травня у Дніпрі та області очікуються грози.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!